зароджується нова акція, що до нас звертаються просто звичайні люди, які мають можливість з'їсти в цей день пасхальний куліч не один, а готові розділити цей куліч з кимось. Вони звертаються, просять дозволу, контакту родини і самостійно готові відвести або віднести в ці родини Пасху і смачні кулічі. Якщо ви раптом маєте в собі потребу розділити святковий куліч з людиною, яка на самоті лишилася і потребує допомоги, знайте, ви можете це зробити. Ми просто підкажемо, як. Ви це зробите самі і відчуєте від того щасливе задоволення. Будьте щасливі!